прийшли без попередження. У Кропивницькому на комунальному підприємстві «Теплоенергетик» почали фінансовий аудит. Перевірка проводить Держаудитслужба. Аудитори, зокрема, вивчають фінансові операції, які здійснювало теплопідприємство впродовж останніх 10 років. Перевіряльникам керівництво «Теплоенергетика» не перешкоджає. На їхній запит надало звітну документацію. Втім, лише частину, оскільки, зі слів адміністрації, підготувати і передати весь пакет документів у стислі терміни фізично неможливо. Такі дії аудитору розцінили як спробу приховати незаконні оборудки. Водночас від будь-яких фінансових злочинів дирекція «Теплоенергетика» відхрещується і запевняє, коштів ніколи не привласнювала і провадить господарську діяльність прозоро, не порушуючи законодавство. Натомість перевірка вважає безпідставною провокацією, яка може дискредитувати керівництво та підірвати імідж підприємства. Кому це може бути вигідно, щоправда, не уточнили. У комунального підприємства «Теплоенергетик» у мене, як у керівника цього підприємства, немає жодних страхів стосовно того, що я щось скоїв незаконно. Звичайно, під час здійснення господарської діяльності такого великого підприємства з такою складною ситуацією фінансовою, економічною, виробничою, можливо, щось могло бути вчинено, ну, якась там помилка, але ні в якому разі не якесь очевидне протиправне діяння.